Прямий ефір не в студії, а в магазині «Трембіта». Так «Люкс ФМ» зламало стереотип звиклої радіостанції і вперше полишило свої стіни. Це ми маємо чудових друзів, музичний салон «Трембіта», де ми зараз є, який спеціалізується на звуках, інструментах і гарному звучанні і настрою. Чому б не провести вечірній хіт-парад з дивного для нас, але цікавого місця? Ми робимо таке вперше. Найголовніше, ми показуємо, нема межі досконалості, і якщо ти про щось мрієш, можливо, все. Особливо весною. Ефірну студію перенесли повністю зі всім технічним обладнанням. Як же ж проходить прямий ефір, спостерігало чимало прихильників «Люкс ФМ». Ведучим завжди цього не вистачає. Завжди, в нас завжди проблема, що ми працюємо, але ми не бачимо, чи це слухачу подобається, чи не подобається, чи він каже, що ефір вау, круто, це класно, чи він думає, а про що це він говорить. Насправді усі разом говорили весело і про все, бо ведучі зібралися у повному складі. Найцінніше – це спілкування із слухачами «Люкс ФМ» наживо. Вони нас побачили отак очі в очі. Коли веду ефір на радіо, в студії, я не червонію, тому що я нікого не бачу, а тут одразу ж покриваєшся рум'янцем. Та крім студійного мікрофона тестували ще й музичні інструменти і, звісно ж, імпровізували з відомими хітами. А слухачі «Люкс ФМ» наживо насолоджувалися вишневою двадцяткою, ще й смакували вишні в коктейлі. Це так оригінально, так прикольно, що ми так зробили. Так, дуже подобається, дуже весело. Ну, мені розказували, що тут будуть конкурси, призи, мені, я дуже того цікаю. Чекаю. Такий незвичний радіоефір став ще й доброю нагодою, аби прикупитися у магазині «Трембіта». Враховуючи таку подію, ми теж для наших клієнтів, для наших покупців зробили знижку 20% 21, 22, 23 числа на клавішні інструменти, на духові інструменти, на ударні інструменти, значить. Прошу, приходьте і на класичні гітари. Це було вперше, але, напевно, не востаннє. Дружно погодилися усі. Ірина Ващишин, Роман Миленький, головні новини Львова.